Дніпровська міська рада в цьому році зробила те, що не робила ніколи раніше. А саме, вчасно прийняла бюджет 2016 року і оприлюднила його проєкт за 20 днів до ухвалення, як того потребує чинне законодавство. За ним місто і працювало до початку жовтня. Аж раптом виявили, що бюджет Дніпра на 2016 рік має низку недоліків. У міській раді хутко знайшли винного і поквапилися оприлюднити його ім'я. Якщо ви пам'ятаєте, був такий перший заместитель міського голови господин Погребов Дмитрий Вадимович, і він був одним із авторів проєкту бюджету на 2016 рік. Коли ми подивилися і проаналізували цей бюджет, який потрапив до нас в постійну депутатську комісію по бюджету, мы нашли там несколько критических замечаний, которые мы всячески критиковали, обсуждали и устраняли. Что-то нам удалось устранить, что-то не удалось. К сожалению, то есть мы признаем тот факт, что и с нашей стороны были допущены определенные ошибки, которые мы на протяжении последних нескольких месяцев пытались устранять. То есть вы видели, каждая сессия – это правка в бюджет, каждая сессия – это вносятся изменения в структуру. То есть мы прекрасно понимаем, то сейчас мы признаем, что да, с нашей стороны тоже был определенный просчет. Дмитро Погрібов, який 26 вересня повернувся до депутатської діяльності, поки що закиди колег не коментує. Втім, відомо, що напередодні він розіслав журналістам і депутатам відкритого листа, в якому піддав критиці роботу міського керівництва і оголосив про готовність зібрати власну депутатську групу у Раді.